Україна перейшла до другого етапу вакцинації, на якому держава вакцинує людей із надзвичайно високим ризиком інфікування та розвитку COVID-19. До такої категорії населення відносять і представників духовенства. Саме тому сьогодні в Ужгороді вакцинували священників греко-католицького кафедрального собору. Якраз духовенство входить як в публічні особи, так і в соціальні працівники для того, що вони працюють. У них постійно є соціальні заклади, якими вони опікуються. У резиденції єпископів Мукачівської греко-католицької єпархії із 10-ї години розпочали вакцинувати священнослужителів. Перед початком вакцинації священники підписали форму інформативної згоди. Кожен бажаючий вакцинуватися, який підлягає на другий етап, має заповнити інформовану згоду, тобто відповісти на питання, які задаються, і дати згоду на те, що він усвідомлене рішення має вакцинуватися. Цей документ залишається в лікаря. Першим вакцину отримав владика Ніл, адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії. Я би сказав, що пройшла вакцинація дуже легко. Дуже легко, без усякого страху, без паніки. І чому я вирішив провакцинуватися? І я вирішив це зробити для того, щоб дати добрий приклад теж нашим священникам і нашим вірникам, що в цьому немає нічого страшного. І ми повинні теж бути послушними своїм лікарям. Загалом сьогодні в Ужгороді провакцинували 10 священнослужителів. Ми так запросили всіх священників кафедрального собору. Чому? Тому що, знаєте, ми переживаємо тепер час посту, коли багато людей приходять до сповіді. І теж хочемо бути безпечними для людей. Для нас, священників, не так важливо себе захистити, як важливо захистити людей, особливо тих старших, які є найбільш вразливі. Думаю, що це неминуче, що все рівно змушені будуть всі провакцинуватися для того, щоб не бути носіями різних інфекцій. І думаю, позаяк я, як священник, спілкуюся з дуже багатьма людьми, і особливо зараз цей час посту, де багато людей приходить до сповіді, щоб самому не стати носієм ковіду. Після вакцинації, як і належить, священнослужителі 30 хвилин були під наглядом лікарів. На власному прикладі вони показали, що вакцинуватись необхідно, аби нарешті могти протистояти коронавірусу.